які відмовилися взагалі продавати окуляри і маски, я так розумію, респіратори, так, для Євромайданівців. Бойкот! Бойкот! І для цього ж не треба насправді багато нічого робити. Ринок великий, конкуренція величезна. Не хочете? Ми не будемо спонсорувати ваш бізнес, який ви робите на крові. Не будемо. Для чого нам той епіцентр? Зараз в Україні з'явилося дуже багато різноманітних магазинів, де можна піти купити і окуляри, і маски. Це епіцентр бойкот. Для чого купляти тих коліничів? У нас є нормальний наш хлібобуличний комбінат. Це дуже ясно і просто. І головне, що це саме та робота, яку може робити кожен з вас. Бойкотувати продукцію і бізнес партії регіонів. Я так вважаю, що нам треба здоровенний такий банер зробити. Вони вже є в інтернеті, можна роздрукувати. Я так думаю, що було б гарно тут зробити банер і повісити. З усіма цими, здається, там є верес, так, продукція. От, і багато всяких інших. Ми не будемо їх зараз рекламувати, ми краще дійсно якось зробимо, будемо розповсюджувати, хоча наші... мені підказують, що для андроїду, да, для ваших смартфонів, навіть уже наші айтішники придумали спеціальну програму, ви її завантажуєте, і там все вже є, повністю весь список товарів, компаній, які можна бойкотувати. Вони нас б'ють! А ми будемо пити їх по кишені. А зараз теж мені підказують, що для вас буде черговий цікавий пізнавальний фільм. Навіть найвеличніші дні історії можуть починатися спокійно. Але день, про який мріяли українці сотні років, настав. Ми ставили завдання історичної ваги – утворити нову українську державу. Нарада в резерві російсько проголошує незалежність України та створення самостійної української держави в Україні. 24 серпня – день, який змінив нас назавжди. Я переконаний, якщо ми будемо разом, як сьогодні ми доказали, то ми всі негаразди подолаємо. Великий час, який показав, що моя нація дійсно велика нація. І це велика ідея будувати сильну, єдину країну, в якій ми жили, наші люди. Урочисто присягаю народові України. Сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки. В інтересах усіх співчуток. Вибачаюся від Майдана. Невеличка пауза з фільмом, коротке повідомлення, зник Віктор Книж зі Львова, на Майдані зник, просимо, хай підійде до сцени, ось до цього живого намету, або якщо хтось щось про нього знає, хай повідомить охорону сцени. Ще раз повторюю, Віктор Книж зі Львова, якщо він є, якщо він настює, хай він об'явиться, що він є, якщо хтось його бачив, нехай перекажуть сюди до охорони сцени. Потрібні 10 волонтерів, які будуть допомагати. Двоє чоловіків на кухні, ще одна жінка на кухні і решта 7 чоловік, які можуть допомогти розносити те, що кухня приготувала. Будь ласка, хто може, хто хоче погрітися, підійдіть до білого намету. Я вас чекатиму там і принесу на кухню. І я ще перед продовженням фільму хочу буквально пару речень додати щодо бойкоту. Дуже ефективним також видався у нас бойкот заправок ВОК, які також, ця мережа ВОК належить регіоналам. І у Києві, і по областях вони почали втрачати дуже багато грошей. Через що? Був такий момент, коли вони вивісили, я не знаю для чого, але, мабуть, для того, щоб заманити до себе, вони повивішували всюди національні прапори на своїх заправках.
Це ж коли вже відчули повністю на собі всі свої правди, оцей народний бойкот відчули, то вони ж повісували національні прапори, згадали, що вони ж українці, виявляється, отак. І почали безкоштовно роздавати каву. Але таке тривало недовго, це тривало тільки тиждень. Не знаю, що у них там вийшло, але я прошу всіх долучатися до бойкоту бізнесу партії регіонів. Це дуже ефективна боротьба. Дякую, а тепер фільм. Нехай в цьому праведному стремлінні нам допоможе Господь. 7300 днів, за які ми створили країну. Незалежної України розпочинається ще задовго до доленосного 24 серпня 1991 року, середина 80-х. В СРСР оголошується перебудова. Тодішній генеральний секретар ЦК КПРС Михайло Горбачов впроваджує політичні і економічні реформи, спрямовані на демократизацію суспільства і введення елементів ринкових відносин. Проте соціалістична система так чи інакше втрачає свої позиції. Власне кажучи, я як людина, яка працювала в цій системі, бачила її середини, я розумів, що така багатонаціональна структура з різними історіями, ментальностями, духовністю, релігією, вона не може існувати як єдине монолітне ціле. Потім існувала партія 19 мільйонів осіб, КДП, внутрішні органи. Власне кажучи, тоді ця система могла існувати через силу, через страх. А коли оголосили перемогу Михайла Сергійовича, і почалися децентрові, децентрові рухи різних сил. Це стало очевидно, що вся система приречена. Тільки було визначено, коли це може статися. Ситуацію загострює вибух на Чорнобильській АЕС. Замовчування керівництвом країни справжніх масштабів трагедії стає приводом потужної громадської критики соціалістичної системи. Ця трагедія, вона дійсно і обурила суспільство, і люди побачили, що які загрози несла ця тоталітарна система самому життю. І це теж мало велике значення, таке психологічне, знаєте. Ну, все це, як кажуть, в сукупності створило відповідний клімат, відповідну атмосферу. Відбувається крах соціалістичних режимів Угорщини, Польщі, Чехословаччини, Румунії, Болгарії. Руйнується Берлінська стіна. В СРСР у більшості союзних республік утворюються народні фронти, що закликають до економічного суверенітету, а згодом і до державної незалежності. Громадський рух набуває своєї сили. 1990 року у річницю акту злуки української держави люди утворюють живий ланцюг, який поєднує Київ і Львів. Кравчук тоді перев'язав спортивну форму, сів у машину і їхав подовж того ланцюга. Він не вірив, що цей ланцюг є, що він існує, але десь доїхав приблизно до Житомира і побачив, що люди стоять. По-перше, науки мали далі. Він дізнавався по телефону від своїх працівників ідеологічної системи ЦК Компартії України. І він зрозумів, що це все дуже серйозне діло.
Зрештою, 16 серпня 1990 року Верховна Рада Української СРСР приймає основоположний документ – Декларацію про державний суверенітет. Це найважко передати, тому що таке було емоційне збудження і в залі депутатів, і біля Верховної Ради, вже було кілька тисяч там людей зібралося. І водночас я собі уявляв, наскільки це буде важко, бо декларацію це величезний документ, це епохальний документ, історичний. Але для того, щоб його втілити, я виявляв, яку неймовірну, важку, напружену роботу ще треба було зробити. Тому мене особисто, як кажуть, радість з тривогою обіймав. Говорити про незалежність було ще зарано, але це був вагомий крок, який суттєво наблизив цю подію. Рік 1991. 24 серпня Верховна Рада УРСР ухвалює акт проголошення незалежності України. За тиждень над куполом Верховної Ради майорить синьо-жовтий український прапор. Площа Жовтневої революції перейменована на Майдан Незалежності. 1 грудня на загальноукраїнському референдумі 90% виборців дають позитивну відповідь стосовно незалежності України і обирають президентом новоствореної держави Леоніда Кравчука. 8 грудня очільники трьох держав України. Так, все, я вас дуже прошу, слухайте час від часу мене. Добре, я вже тут пережила кілька штормів, тому трошки знаю, як себе поводити. Є інформація, що люди от пішли наші і вже теж от, не треба ніяких без команд робити речей. Біля все, з автомайданом є дійсно проблеми. Дуже сильно їх б'ють. Я бачила людину, яку привезли на третій поверх. Все. Я попросила цього чоловіка, от, щоб він сказав вам ті речі, які ті, що не були. Він не був ні з автомайдану, нічого, просто їхав в таксі. Беркут зупинив таксі і побив вікна, і побив людину просто так. Їм захотілося, тому що ніхто нікуди не йде без спеціальної команди. Добре, якщо є самооборона, то вони знають, як діяти. Якщо ви хочете йти когось самі виручати, це нічого не буде. Я вам ще раз говорю, є бажання розпорошити наші сили. Одні пішли туди, другі пішли сюди. І на тому все закінчилося. Будь ласка, давайте стоїмо в одному місці. Ми не маленькі діти, ми прекрасно знаємо, якщо треба бути в одному місці, значить треба бути в одному місці. Треба будуть якісь дії. В мене є постійний контакт з Андрієм Поробієм. Я вперше знаю, що нам колись треба з вами йти. Добре? Все. Я просто нічого не говори. Просто розкажи, що, ну, що це дійсно з тобою відбулося. Так, добре.